Отця, і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава! Любові браті і сестри, поздравляю всіх вас сьогоднішнім воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Ми, звершуючи свій постовий подвиг, кожен із нас ставить собі щось за мету. Але в кінцевому все це зводиться до одного – блага для себе і самої людини, для оздоровлення, для зцілення її душі і тіла. І найголовніше – це заради нашого спасіння. Тому постові подвиги для нас є особливими в сенсі нашого особистого. Бо думаємо і повинні думати, в першу чергу, про самих себе. Але слухаючи уважно піснеспіви канону, ми знаходимо там слова «Попостившись, браття, тілесно, попостимось і духовно». Тобто в процесі є зміна, якби істина на вирост. І ось ми, подбавши про себе, ми разом з тим і дбаємо про ближніх своїх. Тому що, проявляючи милосердя, ми тим самим виконуємо заповідь Христову полюбити ближнього свого, як самого себе. Господь, звертаючись до учнів, говорив: «Все, що ви зробили ближнім моїм, зробили мені. Бо коли я був голодний, ви нагодували, коли хотів пити, ви мене напоїли». І всі дивувалися, тому що бачили його постійно біля себе і запитували: «Коли ми тебе таким бачили?» А він знову і знову їм говорив: «Все, що ви зробили ближнім моїм, це ви зробили мені». Тому в наших постових подвигах сьогодні є і бачення, і розуміння, що думаючи про себе, ми ще згадуємо і думаємо про ближніх своїх. Опікуємось ними. Опікуємось в першу чергу своєю любов'ю, своєю пам'яттю про них. І незалежно від їхнього віку, від їхнього стану здоров'я. Чи це мале дитя, чи це людина похилого віку. Якщо ти звернув на неї увагу, якщо ти теплотою своїх думок, свого слова, своєю поведінкою підтримав, розрадив, укріпив, допоміг, зробив ти це не просто ближньому своєму потілі. Ти це зробив Богом. Здається, елементарні речі. Це мені належить робити, це ж моя родина. Але ця дія, дія через любов, а не через кров родову, оця дія є найбільша. Побачити в ближньому не просто родича, не просто людину, побачити в ближньому самого Христа, до цього треба дорости. Бо в більшості, дивлячись на людину, ми бачимо власне людину з її позитивними і з її негативними сторонами. І думаєш, не може бути такий Христос. Христос не може бути, людина така може бути. Спотворюючи оцю основу істини і непорочності. Але допомагаючи, ми поєднуємось з Христом, поєднуємось один з ближнім, один з одним. Тому сьогодні особливий час залишився. Це ще звернути, укріпившись самим, звернути свою увагу на ближніх своїх. На тих, хто потребує цієї уваги.
І думати треба в першу чергу про те, що завтра ти цієї людини вже можеш не побачити. І знову ж таки, не звертаючи на вік. Тому спішити добро треба сьогодні, не відкладувати на завтра. То, що ти можеш зробити сьогодні, не відкладай на завтра, зроби це сьогодні. Скажи добре слово. Обніми, допоможи, розрадь, вислухай. Зроби свій внесок для блага і спасіння цієї людини, яка є поряд з тобою. Оце є воістину християнство, оце є воістину людина, яка уподібнює себе життю самого Ісуса Христа, яка бачить ближньому, бачить чистий, непорочний образ Божий. Ось до цього треба доростати, тому що заповідь блаженства завжди нам на кожному богослужінні, одна із заповідей, говорить: блаженні чисті серця, бо ті Бога побачать. Це не означає, що ти побачиш Бога в якомусь сяєнні, на хмарі, якесь явлення. Не це означає. А в першу чергу означає, що ти в ближньому побачиш не просто людину, а Бога побачиш. Важко до цього дорости, але необхідно. І коли ми будемо доростати, стаємо єдиними, цілими і думками, і серцем своїм, і устами, і сповідуючи, і прославляючи Бога. Тому, упражняючись в цих молитвах, працюючи над собою, ми сьогодні бажаємо цього досягнути. Сьогоднішнє наше богослужіння ще присвячене всім тим, хто сьогодні захищає схід нашої України. Ми молилися за їхнє здоров'я, за те, щоб вони залишилися живими, повернулися додому сюди. Ми молилися, щоб Господь дарував нам перемогу, щоб швидше закінчилася ця війна, щоб настав мир. Згадували ми сьогодні всіх тих, хто своєю благодійністю допомагає нашим військовим, які є на сході. Всім, що ми можемо, в першу чергу, це наша молитва. Це найголовніше – пам'ятати. А інше – це і наші матеріальні можливості, через які ми даємо хлопцям надію і віру в те, що вони переможуть, і вони є не одні там на передовій, що за ними велика Україна, що вони захищають не лише своїх батьків, захищають всіх українців, які трудяться і жертвують заради перемоги, заради цілісності нашої держави. Не ми захвачуємо чужу територію, нашу захвачують територію, і нас сварять, українців сварять, налаштовуючи один до одного. Тому ми сьогодні і просимо, щоб Господь вразумив тих, яких ближні свої бачать вороги, яких виховують в ненависті до своєї землі, яких спонукають вбивати ближніх своїх. Молимо, щоб Господь вразумив і наставив. І разом з тим, щоб ця велика праця, яку ми покладаємо, мала успішне своє завершення. Тому що ми не бажаємо довгої війни, ми не бажаємо нікому смерті, ми не бажаємо руйнації домів нікому. Але життя вносить свої корективи. Ми змушені захищати нашу державу, захищати нашу батьківщину. Тому сьогоднішні і подальші дні, в
яких я вас закликаю усіх бути жертовними, і не тільки ці дні, бо ми будемо жертовними поки не до повної перемоги. Але акцентую, щоб радість Пасхи відчувалася і для наших рідних і близьких, які є на сході. Щоб радість і переживання і труди Великого Поста для них були також приємними і прийнятними. Тому що ми одна родина, ми одна сім'я, велика українська сім'я. І хай милосердний Господь, який сьогодні ми бачимо, що промислительно опікується над нами, є з нами, завжди залишається опікуном нашої України і кожного із нас, і наших воїнів, які захищають нам мирне небо. Милосердний Господь хай допомагає нам і благословляє на добрі, хороші справи. Я закликаю усіх вас до молитви, в першу чергу, за перемогу, до молитви за Україну, до жертовності і до пам'яті про те, що ми є єдиним цілим. І любити ближнього – це не слова і не лише слова, а це дія. Бо без віри неможливо догодити Богу. Але віра без діл мертва є. Бог нам усім на поміч, хай наступить перемога, мир і торжество православної віри на Україні. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Thank you.